В закладах освіти Подільської громади продовжуються психологічні тренінги в рамках національної програми психічного здоров'я та психологічної підтримки. На базі ліцею номер 2 практичним психологом був проведений тренінг на тему «Психологічна підтримка учасників освітнього процесу в умовах воєнного стану». Сьогодні ми зібралися на психологічний тренінг, який проводиться в ліцеї номер 2. Тут зібралися всі вчителі нашого ліцею. Тренінг називається «Психологічна підтримка учасника освітнього процесу під час воєнного стану». В своїй роботі використовую програму «Я психолог», який допомагає дуже нам проводити тестування, анкетування для учнів. Дякую Володимиру Петровичу, який підключив нам цю програму, щоб нам краще було працювати. Даний тренінг надав корисні знання та практичні навички, які допомагають зберегти емоційний баланс та впоратись зі стресом у складні моменти. Використовуючи термометр стресу, учасники навчилися визначати та занижувати напругу у своїх серцях. Арт-терапія «Малюю квіти» дала можливість висловити свої емоції через мистецтво та знайти внутрішню гармонію. Цей тренінг не лише збагатив знання про емоційне здоров'я, а й зміцнив зв'язок між вчителями, підкресливши взаємопідтримку та непереможність разом. Також практичні психологи шкіл проводять не лише групові, а й індивідуальні консультації. Виступають на педагогічних нарадах та засіданнях ШМО з різноманітних питань, зокрема із питань збереження ментального здоров'я та стресостійкості. Управлінням освіти і гуманітарної політики в свою чергу було ініційовано оновлення шкільних освітніх сайтів, створено сторінку «Кабінет психолога» з доступною для всіх інформацією про першу психологічну допомогу, телефони гарячих ліній, контактні дані працівника психологічної служби тощо. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.